Всім привіт! Ви подивіться, який гарний салат зробили нам на сніданок. Там, в принципі, як чобан салат, а це тільки з сиром. Помідори, огірки, сир. Я вам скажу, його не було у меню. Це ми самі склали, тому що ну, те, що ми хотіли, його не було. І дві глазоні. Це порція одна. І мені, звичайно, прийшла піца. Як я можу бути в цьому кафе, і щоб не прийшла піца? Це неможливо. Ой, потім я покажу в меню, що ми саме вибрали, тому що кожен раз, я дуже рідко тут буваю, але тому я забуваю, що я замовляю. Бачите, яке гарне кафе. Юля не пам'ятає, як називається. Вийду потім, вам скажу. Ось так називається кафе Варуна Гезгін. Знаходиться в Калеїчі. Два входи. Це я боковим зараз вийшла. Центральний трішки більший. Я колись вам його показувала, дуже гарне кафе. І смачно готують. Зазвичай ми на вулиці сідали, але зараз спекотно, тому тут я вам скажу, що дуже смачна піца. І це я з'їла одна. Ви уявили, який в мене апетит. Це я додому запаковую, тому що все, не влазить. Я вже, якщо це з'їм, то вже ніхто нікуди не піде. Я замовила піца та джу. Так, читається, єдине, що замість цибулі і перцю, суан-бібер, принесли просто помідори. Ну, я попросила. А так, томатний соус, моцарелла, сир, каврулмуш. А, ну це немає. Коротше, гриби і м'яско. М'яско дуже смачне. Да. І салат дуже смачний вийшов. Да? Вийшов дуже смачний салат. Глазуня теж. І я ще замовила латте. Тут чомусь воно без цукру, сказали, що можна досипати. Не таке. От вчора було не таке латте все-таки. До речі, для порівняння, вчора латте було коштувало 48, да? А тут скільки? Бачите, тут багато всього. І салати, і спеціальні страви. Латте макіато. Ага, латте макіато 30 лір, сонечко. Я тобі казала, що 48 – це дофіга і трошки. Латте макіато 30. Практично на 18 лір. Вообще, розумієте? Ну, то я скажу, що я думала, тут високі ціни. Я дивлюся порівняно з центральними кав'ярнями, тут взагалі чай. Кічук 8-12. Ну, чай вже всюди так. Покажу вам, скільки коштував сніданок. Ну, звичайно, на сніданок піцу ніхто не замовляє. Просто Юля ж з моря. Ця піца коштує 130 лір. Саханда Юмурта – це глазуні. Так буде по-турецьки, я сама не знала, чесно. 15 лір – це прямо на порцію йде 2 яйця. А гдині салата бояз, ну ви зрозуміли, я показувала вам. Смачний салат дуже. Американо сютлум. Тобто додавали молоко 30 лір, кючук чай 8. І знаєте, що ця дитина забула? Вона забула написати моє латте макіато. Вона сюди не вписала. Треба їй сказати, тому що їй придеться платити за нас. Уявляєте, та дитина написала моє латте макіато на інший стіл. І потім би їй казали, що вона дописала, а вона просто переплутала. Таке чудо. Така дуже хороша дитина, офіціантка, гарно так спілкується, таке спокій. Дуже. Ну, тому я думаю, всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз знаходжуся на базарі старому Олд. Базар, який ну, біля годинникової вежі, напевно, так простіше сказати. В другій частині. У другій, там, де ближче до Майдану Джумхуріет. Залежить. Купальники, густиночки, футболочки, шкарпетки, кепки. Шапкалар некадар? Некадар фет? Від 50 до 150 лір. Мені здається, отут мені Марина купувала, подарувала. Ну, погано. У мене ж, розумієте, я їх втрачаю десь. Шляпу втратила. Шляпи за цього року взагалі дорогі. Ну, кепки не дешевші. Оця сукня 800 лір. Він каже, я кажу, давай останню ціну відразу. Він каже, 600. Я чуть не впала. Уявляєте, що такі ціни на сукні? Що трішечки, куди? Так. І тут є сукні. Давай йдемо туди, я тебе веду. Бо я щось з таких цін тут просто офігела. Футболочки.
Ну, якість має бути хорошою. Ну, але й ціни, відповідно, хороші. Бачите, курточки також продаються, так що ви не переживайте. Коли вони приїхали, хоча кажу, Марина, вона купує на тому базарі, через дорогу. Курточки. Тут якось вона, не от, кросівки. Знову футболки, це ж саме улюблена справа. Ви заходите, там три поверха, а дещо просто на склад вас ведуть. Шапки, сорочки, ну видно, що гарна якість. Питати нема сенсу, тому що скажуть, ну ви бачите, 800, вже остання ціна 600. Ну перепрошую, 200 лір скинути, 200 лір. Лише тому, що я сказала по-турецьки. Ось такі у нас кептарочки тут. Такі сукні. Ось такі. 300 лір сорочки. Уявляєте? Ну не натуральні, звичайно, ти береш руку, ти відчуваєш. Ой, тут. Але вони прозорі, слухайте, що не можна просто, ну якби біло просто. Але я вам так скажу, я запитала не в Сараре, а в Дамінці. Для дитини біла сорочка 700 лір. Тому 300 – це, звичайно, недорого, вже якщо так порівнювати. Так. Тут такі шапка ларна і кадар. Де ще? Ену джусен пахали. Ену джусен 100 лір, ену пахалися 250 лір. Самі дешеві кепки будуть 100 лір, самі дорогі 250. Пам'ятаєте, ми з вами Мол Фанталію такі бачили, я прикалувалася. Слухайте, то там, мені здається, 700 чи 800 лір вони були. Ну, ясно, що це підробка. Я вас прошу, кепка є кепка. Це ж не зимова резина. Так, і тут. Це Green. Він каже, що це натуральне. Бачите, навіть зробили таку емблемку з бавовни. Бавовняні. Ну не хочу віддавати. Ми хочемо дві сорочки за 500 лір. Він каже ні. Ну ми можемо піти. Так, добрий вечір, хліб робимо. Ребята, ви що, обалділі? Вони зачинені. А що таке? Що так пізно зачиняється то? А ні. Є, все. А то просто світла немає. Мера була. І шик йок бен занятим. А всі скапали. А, Шимрігельдені сам молоді. Такі непогані моделі, цікаві. Тут ромашка. Всі натуральні тканини. Зараз запитаю вам по цінам. Він просто лише зараз відчинився, уявляєте? Не дуже пізно відчиняється. Вони вже не одна підписниця моя казала, каже, Юля, ну вони зачинені завжди. І потім друга каже, ні, вони просто пізно відчиняються. Вони, напевно, до 12 продають. І все. Це ж одна сім'я, чоловік і жінка. Так, щоб можна було витримати сезон, це ж вони без вихідних працюють, знаєте. Це якщо не маєш робітника, ну тобі його не шкода. І ти йому кажеш цілий день, зранку до вечора. Якщо це сім'я, дружина, чоловік, вони ж теж мають якісь мати життя. Тому вони так намагаються, не скажу не перевантажуватись, тому що без вихідних 6 місяців пропрацювати все одно важко. Але ну, це сезон. Якщо сезон працюєш, значить потім є що їсти взимку. Якщо не працюєш, ну до побачення. Сидиш голодний. Отакі сорочки 280 лір, але немає всіх розмірів, тому ми йдемо. А все останнє, моя знайома каже, Юль, дуже таке різнокольорове, каже, ні. Дуже вже яскраве. Бусине, бу ельбісе не кадар. Номер 680, де ще? 630-680. Єні модельер чекають бусине, і 4-5 модель єні. 4-5 модель, у них повністю нові. Ну так. Оце є нове. Не кадаро? 680. 680 також. Ой, дуже така легенька тканина просто. Так, здається, що вона плотна, вона дуже легенька. Як, також така чорна є, але кажу налітку. Налітку. Ну, слухай. Наліто чорне, я не думаю, що гарна ідея. Таке щось це також нове. Алладин. Зрозуміли, так? Сарасивар. І жовте також є таке.
Будете знати. Якщо ви далі туди підете, там дуже гарний магазин тканин трьохповерховий і також аксесуарів. Але ми завертаємо сюди, тому що тут ще один магазин є великих одягу, великих розмірів. А, я зрозуміла. Мені знайомий показує, що треба шарфи, шарфи. Зараз запитаємо, там ще один по дорозі є магазин. Подивіться на цю лизу, ну подивіться на цю лизу, це ж невозможно. Всю мене оближе, понімаєте, не можна піти в душ. Ну ж поблизує все, все поблизує. Аслан, все, ти так, не відвлікай мене. Я, понімаєте, займаюсь ділом. Всю тебе облизую, Юля. Ти мене відвлікаєш. Дивіться на цю красу маленьку. До речі, в нього є вже канал на Ютубі, називається Аслан. Але через те, що він маленький, то треба через посилці йти заходити. У мене в Ютубі сьогодні вийшло відео, я зараз надсилання дам. Або на будь-який канал в Ютубі, Україночка у Туреччині чи Джуліана Хом, там буде вже його відео і по посиланню можете перейти на ту красу маленьку. Асланчик, Асланчик, скажи всім. Гарного всім дня. Привіт, який рижик. А сам передав. А, тихо! Ті, попа, ти чуть не впав. Ти чуть не впав. Ти красотуля така маленька.